Район благополучний по африканській чумі свиней, але область, на жаль, цього не можна про область сказати, тому що в області зафіксовано 5 випадків африканської чуми свиней. Це у Берегівському, Іршавському, Міжгірському, Тячівському районі. На засіданні Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при обласній адміністрації прийнято рішення про депопуляцію диких кабанів. Депопуляція – це повне знищення кабанів у природному середовищі. Цією роботою повинні зобов'язані займатися користувачі мисливських угідь. Наразі, на даний час, створені бригади по відстрілу кабанів, проведена інвентаризація мисливських угідь. А активна фаза цих робіт почнеться з 14 серпня. Постійно кожний випадок, кожний відстріляний кабан буде з них братися проба, біоматеріал відправлятися в лабораторію у Львові, в Києві. На підставі тих досліджень комісія буде приймати наступні рішення. Якщо африканська чума не набуде масового характеру або взагалі не виявиться, комісія, можливо, і відмінить депопуляцію. Що будете робити з м'ясом? М'ясо, африканська чума свиней не є небезпечною для людей і навіть для інших свійських чи диких тварин. Його можна споживати, можна зберігати бажано до надходження висновків лабораторії, але наразі наші мисливські товариства ще не забезпечені тими холодильними установками, які би могли забезпечити якісне зберігання цих туш, і прийнято рішення туші негайно спалювати, захоронювати, дезінфікувати. Це вже робота Держпродспоживслужби.